Це куряче щастя, так? Ті таке маленьке, а ті таке здорове. Куди? Куди? Тихо, тихо. Так, все. Хай їдять. Закриваю. І потрібно зараз отут ще. Закрию їм тако до половини цієї. Щоб і сонечко попадало, і якщо що, то щоб і холодочок був їм. Ось, бачите? Отак закриваю. Ось. Все вони тут на цілий день. Хай. Ну, якщо дощу не буде, звісно. Якщо буде дощ, то звичайно, що не на цілий день. Це потрібно забрати. До речі, вже воно тут не потрібне. Де воно було, я вам навіть і не скажу. Часничок ми тут вибрали вже. Так. Ось, добачте, такий нікудишній часник в цьому році. Ну, що ж, його вчасно ніхто не сапав, кури вигребли, коли нас не було вдома, то трошки хоч залишилося ось. Але на зиму буде, хватить на зиму, на осінь, на консервацію, а на осінь вже купимо, щоб в зиму посадити. Ну, інший вже часник якийсь, може сортовий якийсь купимо, побачимо вже. Це нехай посеред дороги не валялося. Так. О, все ганяють. Каченята тут також ганяють, бачите? Ох, їм добре. Водичку знайшли вон. Побігли вон під цю холодок. Бачите, зразу там сухенько. Дощик туди не дійшов. А у мене ще сьогодні лупляться третій виводок каченяток. Зараз піду, напевно, зразу заберу їх. Двоє вже під лампою. Що, індичка, ти не йдеш сьогодні до своїх? Не хочеш? Може, вона вже не хоче. Може, вона, до речі, вже цей по другому кругу буде нестися. Не знаю. Що тут, зайки? Так, у зайок немає яєць. Вчора було 4, сьогодні, напевно, пасують. Потрібно подивитись, де моя зайка, та випустити її. В город хай побігає трохи. І каченяток забрати. О, півень на мішку, дивіться, сидить. І курочку зве. Куди ти її звеш? Так, що у нас тут? Один в'яний огірок, і хоч ти йому, що ти йому зробиш? Я не знаю, там щось, напевне, під'їдає його чи що, я не знаю. Така розстроєна тим огірком. Де зайка моя? Йди, зайка!
Тю-тю-тю-тю, де моя солодка курочка? Йди. Ні-ні, та не йде курочка, йде моя. Чому так? Тому що моя зайка щось трошки погано себе почувала один час. Я її вирішила випускати гуляти просто отаково в город. І вона відійшла. Я ще, правда, її коньяком напоїла. 3 дні поїла по пару там шприців. Заливала їй. Ну так, дивлюся, більш-менш. Вон зайка, дивись, як пасеться. Привіт, будеш? Тебе гладить? Чи ти коли в городі не любиш, щоб тебе гладить? Огірочки тут також ось пішли, дощики йдуть. Але все одно, дивлюся, якісь все одно під в'ялі стають. Тютюн вчора підв'язала трохи. Ось, бачите, от чого він? Чого цей огірок в'яне? Дивіться, поруч нормальний огірок, а цей в'яне. Що з ним не так? Я не розумію. Ой, не знаю, в цьому році щось з цими огірками зовсім нехороше відбувається. Оцей ось, дивіться, бачите? Чого він? Взяв і пропав. Що це з ним? Це в нього корінчик нормальний, чи це в нього якась кіла? Що це таке? Хто підкаже? Ну, вириваю, тому що йому капець. Цей вже так трохи пішов, наче у цей врост. Дощі йдуть, все нормально. Що воно таке, я не знаю. Вже в цей час, ну, зазвичай вже і закрутка була в цей час, вже я заквашувала огірочки. Понятно, що в цьому році воно не так, тому що набагато пізніше ж садилося через цю гадську війну. Ось, але ж все одно вони ж вже мають уже бути. Ми ж їх пересіювали 2 рази, щоб вони були ті огірки. З 2-го разу, слава Богу, посходили. Але тепер починають оце в'янути, щось таке відбувається. Ну, я не знаю, це. Ой, будемо, напевне, купувати огірки, щоб консервувати. Хоч для себе, щоб було, щоб поїсти оцей також. Чого це в'яне цей листок? Чого він в'яне? Вологи достатньо. Якась хвороба чи що нападає в цьому році на огірки, я не знаю. Коротше таке. Зайка, йди собі погуляй. Десь там, де ти там хочеш. А я йду зараз каченят заберу. І клочок потрібно зняти з яєць. Курчатку перегонила, воду поставила, ще їсти поставити треба буде. Так, що тут у нас? Вода чиста, грязна? Звісно, грязна. Качка встала, все, наробила ділов. Показуй нам своїх дітей малих. Да? Показуй. Де там твої діти малі? А вон до, які класунчики. Дивіться, ось один качечка, другий качечка. І така вже маленька ще качечка. Ось ще 4 яйця, 3 з них надклюнутих. Давай, курочка, давай, підеш поїси. Каченят я заберу, яйця я накрию. Нічого з ними не буде. Давай. Ось, бачите, там каченя вже почало прокручуватися. Ці такі малі. А це я не знаю, це з тих яєць, що та знайома передала. Таке якесь мілке яйце. І там не знаю, чи воно живе, чи не живе. Що ти, курочка? Давай, я закрию яйця. Дітей я заберу. Ні-ні-ні, йди їсти, йди, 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 йди їсти, йди, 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 ні-ні-ні. Ну твої діти, твої, я знаю, ну то що я зроблю? Давайте тако їх поки накриємо, зараз буду йти заберу під лампу. Яке ж цю курка, оцю ще зняти треба, хайде їсти. Ти не подушила тут яйця, все нормально з тобою?
біжи. Ідіть обидві, ідіть. Ідіть. Все нормально тут з яйцями. О, все. Закрила. Закрила. Тут закрили ми. О, все, тікай. Дітей забираю, і ти йдеш відпочиваєш. Іди. А, Бозі, які гарні. Всі різнокольорові. Дивіться, які красунчики. Ой, подумала вже, що спала. Ой, Бозі, сіла, ти оглядуєшся. Де, обглядується, думаю, мене щіпнути. Вочка, йди їсти, я тебе прошу. Давайте сипнемо їй. Уся аж мокра. На, їж. Все, беремо дітей, йдемо. Йдемо маленьких дітей, беремо, йдемо, ось вони. Кура, ви чого? Кукурузу вам ніхто не дасть. Ніхто не дасть. Ось ідемо, дивіться, такі дітки. Дітвора мала. Фух, парить трохи. Напевне, буде дощик. Там курчатка старші. Вже на сонечку. Бігають. Просилися мене, просили, щоб я їм їх перегнала. Бачите? О, вони там тріпало зробили собі, дивіться. Он, дивіться, лежать усі. А ну, фокусуйся, камера. Ти будеш фокусуватись чи ні? Он, дивіться, тріпало в них. Всі також тут сидять. Чекають, поки я їм корма принесу. У них має бути все ідеально. Вони хочуть, щоб у них був вигул, щоб у них був корм і щоб у них була вода. О, а, і щоб їм було тепло ще. Ну, що вони хочуть? Так. Заносимо. Тут двоє є. Воно, дивіться, сидять. Ох, ви ж панюки. На, ти там ще. Братиків і сестричок. Отак. Ну і вже кубка, вже веселіше разом. А ти чого, нападаєш на мене? Дивіться, дивіться, нападає. Ти нікого нападаєш, ти на кого байтон крошиш? Ой-ой, дивіться, відкривають ротики. Бо, які малі. Ой, какашку їсть. А на що ж тобі какашка, на тобі корму. Зараз, до речі, потрібно їм водичку замінити і поставити яйця варитися. У мене є качині яйця від тої жіночки, що ото дала мені. Багато вона дала качиних яєць. Диві, рот відкриваю. О, дивіться, дивіться, змія мала. Ох, ти мала змія, оця біле. Зараз буде ще нападати. У мене в тому виводку було таке каченя, ну є воно там, що нападало на мене. Ну, ці старші, ці на добу раніше вивелися два білих, а ці маленькі ще. Ось, і багато було ж неоплодних яєць, тих яєць, що та жіночка дала. І я їх залишила, просвітила, і тепер варю карченяткам їх даю. Тому що яйця зараз дефіцит. Ну, як вони є, але ну, їмо яйця. І частину відкладаємо на інкубацію, а курей зовсім мало. Хочеться і копієчку заробити якусь хоча б мінімальну, щоб на якесь зерно чи там на стартовий корм було, бо в цьому ж році нічого нема. Ну, господарство мінімальне і грошей було вкладено в минулому році в корма, в догляд, все-все-все. А потім довелося ж його все винищити через цих ой, уродів російських орків. Ось, і тепер нема ж то, ну, неможливо повернути те все. Але діло не в тому. Діло в тому, що головне, щоб перемогти, і головне, щоб війна закінчилася. Ось. Оце саме головне. А то все відновимо, нехай той буде мінус, але головне, щоб життя було, щоб з близькими все було добре і рідними. Ось. Розумієте, про що я?
то я ж кажу, що яєць хочеться трохи і собі в їжу, ну потрібно ж їсти, не будеш ж купувати, коли є в тебе. Що воно робить оте малеще? Ось, а і хочеться ж якесь інкубаційне яйце відкласти та й продати, та якусь копійку мати, хоч якусь мінімальну. Ось, я не жалісь ні в якому разі, просто кажу, як є. У людей різні ситуації. Війна, що ти зробиш? Що ти зробиш? Бозики, такі маленькі колобочки. Ну все, друзі, всім дякую за перегляд. Таке довге відео вийшло. Я знаю, що багато кому з вас подобаються такі відео. Показую все, як є, хожу, роблю, зразу все показую. Таке реаліті в Хоздворі називається. Кому не подобається, не дивіться, пролистуйте там. Ну, це ж кожному своє. Тобто ніхто нікого не просить і не заставляє дивитися те, що вам не подобається. У мене такий формат. Може, в когось якийсь інший формат, не знаю. Кожному своє. Да, колобочки. Мої жовтенькі колобочки. Оце третій виводок такий. Бачите, там ще має бути 4 качечки. Всім пока!